Для них існують 4 нові роки, та головний – восени, і називається Рош-Ашана. Дата щороку переміщується, адже йде за місячно-сонячним календарем. А літочислення починається саме з дня створення людини. У нас даже календарь начинается с сентября месяца в этом году. То есть сейчас закончился тогда 5781 год, начался 5782. И вот, получается, 7 сентября было первое Тишрея, Рош-Ашана, первый день года. Пані Аліса розповідає, Новий рік з ялинкою та Дідом Морозом євреї зазвичай не відзначають. Вони мають 2 святкові дні у вересні. Після заходу сонця жінки запалюють свічки та починають читати молитви, а після – вечеря. Считается, что на столе должна быть голова рыбы или барана, для того, чтобы во всем году быть в голове, а не в хвосте. Яблоки с медом – это традиционное вот пожелание сладкого, счастливого и сладкого Нового года. Морковь, нарезанная кружочками, которая символизирует богатство в будущем году. Зернышки граната, потому что считается, что в гранате столько же зернышек, сколько заповедей в Торе. Наступного дня прийнято всією громадою приходити до водойми, або хоча б туди, звідки її видно. Там читають молитви та трублять у шофар. Це спеціальний ріг. За заповідями, його звуки під час свята повинен чути кожен єврей. Потім треба витрясти кишені. Це символізує каяття та позбавлення від гріхів. В ісламі зимові свята також сприймають зовсім по-іншому. Новий рік мусульмани відзначили ще 10 жовтня за місячним календарем. Пишних застіль не влаштовували та алкоголь під забороною. У нас не накрывает, как у вас, столик или, как сказать, елки не поставит. Просто как другие праздники, встретится кто-то, кушать готовит, покушают, или чай пьют вместе, или отдыхает, общается. У кого-то есть возможность, они поедут куда-то отдыхать. Для мусульман новорічні дні – це просто привід відпочити. Проте до пишних гулянь інших культур ставляться з повагою, тож вітають з їхніми святами. С наступающим, с Новым годом. Желаю всех успеха, счастья, здоровья и мир. А як у християн? Отець Роман розповідає, Новий рік відзначають так, як і всі, з ялинкою та подарунками. Проте більше уваги приділяється саме Різдву. У це свято здавна заведено робити добрі справи, допомагати нужденним. Також здорові християни дотримуються посту. Та своє харчування можуть не обмежувати вагітні, породіллі, діти та люди похилого віку. Однак священник наголошує, піст – це передусім про духовність. Піст не заключає тільки віжі. Тому що я всім це завжди кажу своїм парафіянам, там, знайомим, друзям, що якщо піст заключався тільки в їжі, всі б моделі були святі вже. Вони взагалі ніколи нічого там не їдять. Гріх теж виходить з наших уст. От головне в піст не їсти один одного, як я вже казав. Бути добрим, відмовитись там від якихось поганих звичок. Тобто показати, що не тіло володіє душею, а душа вона володіє тілом, що душа вона головне. А от щодо ялинки та прикрас, то це нам дісталося від наших предків, які до хрещення Київської Русі були язичниками. Тоді ж і нібито позитивний персонаж Діда Мороза був іншим, і звали його Морок. Саме йому взимку приносили жертву у вигляді дерева, прикрашеного людськими нутрощами. Проте нині в ці атрибути не вкладають такого сенсу, тож у тому, аби християнин наряджав святкове дерево, немає нічого поганого. Та особисто я новорічну ялинку ставити не збираюся. Замість неї у мене буде традиційний український різдвяний дідух. Щоправда, цьогоріч вирішила взяти ось такий маленький, бо після свят його треба буде спалити. Також прикрашаю оселю іншими сухоцвітами та свічками. У нашому місті, як і в країні загалом, є дуже багато конфесій та народів зі своїми традиціями. Та попри відмінності, ми маємо навчитися жити в мирі та злагоді. Катерина Нікієнко, Віктор Зубенко, Владислав Борисов, Ілля Литвинчук. Інформаційна програма «Дзеркало».